А зараз я хочу представити нашого наступного спікера – Олександра Марищина, директора з розвитку компанії Glastrios Ukraine. Олександр має багаторічний досвід у сфері інноваційних технологій виробництва скла, і його внесок у цю галузь є незаперечним. Сьогодні Олександр поділиться з нами своєю експертизою на тему «Гартоване скло та триплекс. Надійний захист та безпека». Він розповість про переваги та застосування гартованого скла та триплексу, підкреслюючи їхню роль у забезпеченні безпеки та захисту у різних галузях. Вітаю, Олександр. Доброго дня, Михайло. Передаю вам слово. Дякую. Добрий день, шановні колеги. Добрий день, дорогі партнери. Вас вітає компанія Glastrios. По-перше, хочу звернутися до хлопців та дівчат зі Збройних сил України. Дозвольте щиро висловити вам нашу глибоку вдячність за вашу неоціненну самопожертву та відданість у захисті нашої країни. Ви справжні герої, яких поважає весь український народ. Дякуємо вам. Також хочу відмітити організаторів цього заходу. Цей складний для країни час ви зуміли зібрати нас всіх тут, щоб ми змогли поділитися з кожним професійну інформацію, яка, можливо, в майбутньому надасть вам додатковий поштовх у продажу нових високомаржинальних продуктів. Нагадаю, компанія Glastrios є потужним виробником склопакетів, гартованого скла та іншої скляної продукції для інтер'єра та екстер'єра. Ми маємо 5 заводів в різних містах України, а саме у Харкові, Львові, Кам'янському, Одесі та Білій Церкві в Київській області. Тому звертайтеся, будемо завжди вам раді. Тема мого сьогоднішнього докладу – це гартоване скло та триплекс, що дорівнює надійність та захист. І ми, як завжди, підготували для вас невеличкий екстрим у другій половині мого виступу. Будемо потужно бити скло, тому дочекайтесь, впевнений, буде інформативно для всіх. Починаємо. Сьогодні ми поговоримо про два основні продукти, які ми хочемо презентувати. Це гартоване скло та ламіноване скло триплекс. Спочатку про загартоване скло. Це універсальний матеріал для будь-яких цілей, який якісно змінив життя людини. Широко застосовується в сучасній важкій та харчовій промисловості, архітектурі, будівництві та дизайні. Машини, будинки, стадіони, телефони, посуд – це все загартоване скло, і воно зустрічається у всіх сферах життя. Ніхто не знає, з чого почалась історія звичайного скла. Одні вважають, що скло винайшли фінікійці, інші – що єгиптяни. Є версія, що китайці. Варіантів маса. Та ж історія із гартованим склом. Одні стверджують, що його винайшли французькі вчені, інші – що німці. Шукати кінці можна довго, але факт, процес загартування скла запатентував у 1874 році Франсуа де Лабасті з Парижа. Суть методу полягає в наступному. Це розігрітий скляний виріб до червоного кольору та занурення його у ванну з розплавленою сумішю жиру та олії. Температура жирової рідини склала 150-300 градусів, а швидкість охолодження залежала від форми та розміру виробів. Для гартування використовувався скляний посуд, скло для приладів та ліхтарів. Але цей метод неможливо застосувати для плаского скла. У 1877 році у Німеччині це завдання вирішив Фредерік Сіменс. Свій процес він назвав «стискання скла». Розігріте до червоного кольору скло занурюється в розігрітий до 200 градусів парафін і наступним стисненням між двома металевими пластинами. Це дозволяло зробити швидке охолодження із збереженням площинності. Отримане скло набувало великої міцності, але мало масу дефектів. Лише у 50-х роках 20-го століття остаточно сформувався процес загартування скла. Сучасна технологія – це звичайне листкове пласке скло, яке нагрівається до температури розм'якшення 650-680 градусів по Цельсію з подальшим швидким рівномірним охолодженням холодним повітрям з обох боків. В результаті такої обробки в поверхневих шарах скла утворюються залишкові механічні напруги стиснення, що забезпечують його підвищену механічну міцність, термостійкість
та безпеку при руйнуванні. Розбиваючись таке скло, руйнується на безліч дрібних уламків з тупими гранями, які не здатні завадити серйозних травм. Компанія «Гластрьош» має сучасне обладнання, на якому можна загартувати майже всі види скла. Це прозоре скло, тановане, рефлективне, енергозберігаюче і мультифункціональне. Ми виробляємо як вироби з загартованого скла, так і проводимо гартування скла замовника. Вся продукція сертифікована. Переваги загартованого скла надзвичайним сирим склом. Це загартоване скло в 7 разів міцніше за звичайне скло. Воно витримує значні статичні навантаження з великими прогинами без руйнування. Вигін на міцність мінімум 120 мегапаскалів. Також воно стійке до динамічних ударних навантажень. Стійке до високих температурних перепадів від мінус 150 градусів до плюс 300 градусів. Єдиною вразливістю загартованого скла є чутливість до ударів у торець, оскільки в цьому місці залишкова напруга може легко звільнитися і розбити скло повністю. Загартоване скло не підлягає різанню, свердлінню та іншим механічній обробці. Безпека та механічна міцність загартованого скла використовуються у будівництві, у виготовленні посуду, вітрин магазинів, загороджень на хокейних майданчиках, меблевій, автомобільній та залізничній промисловості. Така властивість, як термостійкість, дозволяє робити скління будівель без ризику термошоку. Особливо для тонованого в масі скла. В автомобільній промисловості загартоване скло використовують для виготовлення бічних або задніх стекол. Використання загартованого скла, як лобового, заборонено. Дрібні, хоча й не гострі уламки, можуть пошкодити очі водія чи пасажирів. Для виробництва лобового скла використовують триплекс із незагартованого скла. Хоча триплекси із загартованого скла набагато міцніші, вони мають недолік – швидка та повна втрата прозорості через розтріскування по всій площині від одного сильного удару. Але це не заважає використовувати їх в архітектурі, де захист важливіший за прозорість. Зараз пропоную більш детально розібратись з типами скла та як вони розрізняються. Їх можна розділити на дві групи. Це безпечне скло та захисне скло. Так, безпечне скло гарантує захист від поранення там, де через умови користування можливо розбиття скла. А люди, що знаходяться поблизу, можуть отримати поранення уламками. Безпечне скло може бути як загартованим, так і багатошаровим триплексом. Захисне скло – воно із збільшеною стійкістю до зламу та нападу. Застосовується у разі необхідності захисту об'єкта при одночасному збереженні незмінної естетики фасаду. Можна уникнути установки решіток чи захисних ролет. Захисне скло – це скло багатошарове. На цьому слайді таблиця категорії стійкості безпечного скла. Зверніть увагу, тут наведено багатошарове скло та загартоване скло. При проєктуванні, виготовленні та потрібно дотримуватись принципів безпечного скління, вказаних у ДСТУ 2683-2009. Вірний підбір захисного скла забезпечує неможливість падіння людини через конструкцію у разі руйнування скла, а також забезпечує відсутність травматизму уламками скла, що падають донизу. Залежно від призначення приміщення та передбачуваної енергії зіткнення людини зі склом, вибирається і відповідний клас захисту. Наприклад, у житлових приміщеннях, де застосовується безпечне скління, клас захисту має бути не меншим за СМ1. Таким чином, в це приміщення ми повинні обрати триплекс 6 мм чи гартоване скло 4 мм. У приміщеннях для рухливих ігор, наприклад, спортзал, дитячий майданчик, це клас захисту СМ4, а саме скло 12 мм гартоване або 13 мм триплекс. Багатошарове ударостійке скло P1A, P2A, P3A
І далі це все скло з різною підбіркою товщини скла в міліметрах, то різною кількістю шарів плівки. Відповідно до стандарту EN1627-2011, клас опору вікон та дверей до зламу позначається абревіатурою RC. Існує 6 класів, але для житлових будинків рекомендується обирати клас RC1, RC2 та RC3. Клас RC1 – це вікно із звичайним склопакетом, забезпечує стійкість до застосування фізичної сили, це удари кулаком, плечима тощо. Клас RC2 – це вікно з безпечним склопакетом зі склом P4A. Мінімальний час опору до зламу і застосування простих інструментів – це викрутки, клини, пласкогубці, розвідний ключ – це 3 хвилини. Клас RC3 – це вікно зі склопакетом зі склом P5A. Мінімальний час опору до зламу із застосуванням додаткових інструментів – це лому, легкого молотка, ручного дриля – це 5 хвилин. Багатошарове ударостійке скло – це захисне скло, призначене для захисту вікон, скляних перегородок, виставкових експозицій, вітрин і так далі, від різного механічного впливу – кидок каменю, удари твердим предметом та інші варіанти. Категорія стійкості такого скла визначається вимогами ДСТУ EN356-2005. Категорії стійкості P1-P4A відносяться до антивандального скління. Саме тому метод випробування їх полягає в тому, щоб ударник, а це металева куля діаметром 100 мм та масою біля 4 кг, має падати на кожний випробувальний зразок тричі з однакової висоти, щоб попадання ударника створювало рівносторонній трикутник. Для категорії захисту P5A випробування має бути повторено тричі для кожного зразка і відтворено 9 ударів. І саме на цьому слайді ви можете побачити, як проходять випробування, із якої висоти скидають кулю. Випробування вважається пройденим, якщо ударник не зміг пробити наскрізь випробувальний зразок скління. Зламостійке скло. Скло класом P6B, P7B, P8B відноситься вже до протизламного, яке призначене для захисту від проникнення в приміщення через вікно або засклені двері. Таким чином і відповідно змінений метод випробування, який полягає у створенні квадратного отвору зі сторонами завдовжки плюс-мінус 400 мм, щоб центр квадратного отвору збігався з центром зразка. Клас зламостійкості визначається кількості ударів молотком та сакирою відповідно до вимог ДСТУ EN356-2005. Ще на додачу інформація, що скло P6B відповідає класу кулестійкості скла марки SPBO-2 клас SK-2. Тому сьогодні на нашому випробувальному стенді саме це скло категорії стійкості P6B. Формула цього зразка – це 2 скла по 6 мм та 8 шарів плівки між склом. Загальна товщина зразка складає 15,04 мм. Спробуємо його сьогодні зруйнувати, використавши сокиру, та підрахуємо кількість ударів. Скло P6B повинно витримати не менше 30 ударів при створенні квадратного отвору. На жаль, перевірку на кулестійкість робити сьогодні ми не будемо. І трішки можу повторюватись, але з попередньої конференції ще раз хочу наголосити, що після практичних випробувань віконних конструкцій на стійкість до вибухової хвилі вікна зі склопакетами Glass Trios з триплексом P4A – це 2 четвірки та 4 шари плівки – отримали протоколи випробувань за класом тривкості EXR1 та EXR2 згідно вимог ДСТУ EN13123-2206. Склопакет зі склом P4A захищає від травмування, може бути антивандальним та стійким до вибухової хвилі.
Зараз переходимо до практичних випробувань. Ми створили стенд, який імітує фасадну систему, де встановили два зразки скла. Зауважу, тут стоїть моноскло, не склопакет. Зразок номер один – це безпечне гартоване скло 8 мм, розмір 1640 на 660. Зразок номер два – це захисне скло триплекс гартоване, два скла 6 мм та 8 шарів плівки. Кожна плівка, нагадую, завстовшки 0,38 мм. Таким чином, загальна товщина скла склала 15,04. Розмір 1640 на 660. Спочатку будемо завдавати ураження, кидаючи в скло цеглу та каміння. Потім, якщо воно встоїть, переходимо на більш потужний інструмент – сокиру. Такі прості маніпуляції робимо з двома зразками. Фіксуємо результати – та фіналізуємо. Ну що, починаємо бешкетувати? Шановні глядачі, не повторюйте за мною те, що ви зараз побачите. Це небезпечно. Ви можете зашкодити вашому власному здоров'ю. Дуже прикро, що сьогодні мій помічник, який повинен бити скло, захворів. Тому зараз я особисто буду проводити випробування. Спочатку вдягнемо захисну амуніцію. Це будівельна каска, окуляри для захисту очей, напульсник та рукавиці. Цього захисту буде достатньо для першої половини випробувань. Надалі ще додамо респіратор, щоб захистити дихальну систему від потрапляння мілких частинок скла. Для биття будемо застосовувати червону цеглу, куски бетону та сокиру. Інструменти всі справжні. Я дуже хвилююся. Починаємо. Я знову з вами. Спочатку потрібно потурбуватись про особистий захист. Вдягаємо захисну амуніцію. Це обов'язково надягаємо на пульсники. Також вдягаємо окуляри для захисту очей. Каску будівельну. Схоже трішки на будівельника, ну нічого. І рукавички для захисту рук. В нас сьогодні два зразка. Лівий зразок від мене – це гартоване скло 8 мм, це безпечне скло, загартоване. Правий зразок – це скло P6B, формула його – це дві шістки гартовані та 8 шарів плівки. Це справжнє скло, дивіться. Є. І починаємо. Ми почнемо з того, що будемо кидати цеглу. Це справжня цегла, червона цегла. Від маленького до більшого буде три кидки. Ну, з Богом, почали. Добре, трішки більший. Кидок номер два. Кидок номер три. Не зруйноване. Добре. Зараз використаємо бетон з гострими кутами. І зараз подивимося, що трапилось з вікном. Все ціле чи ні? Пробачте, зі склом. Насправді ціле. Потряпин я не бачу. Бетон залишив сліди якісь. Потрібно їх вичищати. Тому все ціле. Надалі будемо руйнувати це скло спочатку невеличкою сокирою, обухом спробуємо. Потрішки будемо більший удар робити потім. Зберемось. Ціле. Гострим. Ну. Ого. Спробуємо більший. Ще удар. Гострим. Блять. Фух, я ж злякався.
Пробили. Ви можете подивитися, невеличкі, маленькі шматки скла, вони абсолютно безпечні. Розчистимо, для того, щоб воно потім не падало нам. Є. Другий зразок ми також будемо руйнувати цеглою, бетонними шматками. Кидок номер раз. Ох, добре, добре скло. Кидок номер два. Дуже добре. Більша частина. Воно ціле. Беремо бетон. Воно зруйноване, але ви бачите, воно повністю залишилось на плівці. Тому зараз будемо руйнувати сокирою. Ось саме квадрат 400 мм, який ми повинні розбити, вирубити не менш ніж за 40 ударів. Почнемо. Ой, пробачте, обов'язково потрібно вдягнути додатковий захист. О, я надіюсь, мене чутно. Ну що ж, почали. Один удар вже є. Беремо більшу сокиру. Трішки розчистимо. Поїхали. Одна вертикаль готова. Будемо робити горизонталь. Пробуємо з цієї сторони. О, буде погано видно. Насправді пропоную припинити випробування, тому що вже було нанесено більше 30 ударів. Тому дане скло пройшло випробування. Дуже всім дякую. Димо. Ой, пробачте зараз. Будемо робити висновки. Роздягаємось.
Фух, це було небезпечно. Отже, робимо висновки. Зразок номер один. Безпечне гартоване скло 8 мм. При використанні цегли зразок не був зруйнований. Тоді ми використали гострий предмет сокиру для розбиття гартованого скла. Скло зруйноване. Виникли дуже дрібні безпечні уламки. Зразок номер два. Захисне гартоване скло P6B триплекс. При використанні цегли зразок не був зруйнований. Надалі сокирою ми його значно пошкодили. Всі уламки скла залишились на шару плівки. Також спробували пробити квадратний отвір розміром 400 на 400. В мене це вийшло. Кількість ударів більше, ніж 30. Всі зразки пройшли наші випробування та відповідають нормативним документам. Але для підтвердження потрібно звернутися до акредитованих лабораторій. Замовляйте лише перевірену продукцію, яка має сертифікати з підтвердженими протоколами відповідності. Не заощаджуйте на здоров'ї та безпеці себе та своєї родини. Дякую за увагу.